Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 16 січня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. На зустріч з мером активісти виступають проти будівництва міні-ГЕС у Мукачеві. Підземні сміттєві баки. Коли реалізують проект, кошти на який списали ще минулого року. Спалах кору. Україною шириться епідемія цього інфекційного захворювання. Навчання по-новому. В Ужгородській школі перед початком занять діти добровільно здають свої гаджети. Минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 3 обстріли опорних пунктів Збройних сил України. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку ворог вів вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів по оборонцях Зайцевого. А на Донецькому напрямку противник застосував міномети, кулемети та стрілецьку зброю у районі Широкиного. Поблизу Кам'янки українські позиції були обстріляні із гранатометів різних видів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На інших ділянках оборони порушень режиму тиші не зафіксували. У результаті ворожих обстрілів жоден український військовослужбовець, на щастя, не загинув і не був поранений. Комітет виборців України назвав найпродуктивніших депутатів Верховної Ради у 2017-му. Як і в 2016-му, більшість прийнятих законів ініціювали депутати блоку Петра Порошенка та Народного фронту. Одним із найпродуктивніших народних депутатів 2017-го став закарпатець Роберт Горват. Відповідний рейтинг оприлюдив Комітет виборців України. Серед згаданих законопроєктів – акти, що стосуються інвестиційного клімату України, реєстрації податкових та акцизних накладних, збалансованості бюджетних надходжень, удосконалення окремих положень, що регулюють ведення бухгалтерського обліку та фінансової звітності тощо. До переліку найпродуктивніших парламентарів також увійшли ряд депутатів із блоку Петра Порошенка і голова Радикальної партії Олег Ляшко. Фракція Радикальної партії вимагає від влади припинити знущальну політику над українськими селянами. Про це заявляє голова РПЛ Олег Ляшко. За його словами, минулого року ми продали 40 мільйонів тонн зерна замість того, аби продати борошно, хлібобуличні вироби, макарони. Щоб переробка була саме в українському селі. А ми вивозимо зерно, щоб потім завести в Україну французькі булочки та італійські спагеті. Детальніше із цієї теми у наступному сюжеті. Україна має торгувати не зерном, а макаронами та борошном, переконаний Олег Ляшко. Це дасть можливість розвивати виробництво та давати українцям роботу і зарплату. Натомість влада проводить протилежну політику. 5 країн Євросоюзу печуть хліб з українського зерна. Чим ви гордитесь? Чому ті країни не їдять українського хліба? Чому вони врешті не печуть собі хліб з українського борошна? А вони гордяться, що печуть хліб з українського зерна. Да, вони гордяться, тому що за кордон вивезли більше 40 мільйонів тонн зернових. Не борошна, не макаронів, не круп, не хлібу, а зерна. А що завезли в Україну? Мільйони тонн французьких булочок, італійських спагетті, макарон і всього іншого. Тобто замість поглибленої аграрної переробки, замість того, щоб створювати робочі місця в українському селі, вивозять зерно за кордон, створюють робочі місця там і потім ще й цим гордяться. Головного радикала також обурило, що в обмін на мізерні квоти на постачання готової продукції в Євросоюз влада готова заборонити українським селянам продавати молоко. Швейцарія заради того, щоб захистити своїх корів і своїх фермерів, відмовилась до вступу в Євросоюз. А ми заради ефемерних квот на постачання до ринку Євросоюзу, які вичерпуємо за 10 днів нового року, як безмитні квоти на мед, на сок, на все інше, ми відмовляємося від власних селян, від власних корів і від власного сільського господарства. І потім будемо пити якісну бодягу із-за кордону. Натомість політика Радикальної партії передбачає максимальну підтримку національного виробника. Зокрема, в законопроєкті радикалів «Купуй українське, плати українцям» пропонується надавати переваги вітчизняній продукції, в тому числі і сільського виробництва. Я не хочу українську корову бачити як динозавра у музеї. Водити туди своїх онуків, щоб подивились на червонорябу українську корову. Я хочу, щоб в кожному українському дворі були поросята, свині, гуси, кури і українські корови. А в нас що сьогодні? Свиней при владі багато, корів у селі мало. А треба зробити навпаки. Більше корів і менше свиней при владі. Оце наша політика.
Україна посіла друге місце за обсягами постачання вершкового масла до Євросоюзу після Нової Зеландії. Про це заявила торговий представник України Наталія Микольська. У січні-листопаді 2017 року в ЄС було ввезено майже 2,5 тисячі тонн вершкового масла. При цьому річні обсяги поставок у порівнянні з 2016-м збільшено майже у 7 разів. За результатами 2017-го Україна вже традиційно посідає перші місця у постачанні збіжжя до ЄС. Нагадаємо, у період із 1 до 5 січня Україна повністю вибрала квоти як основні, так і додаткові на експорт пшениці і кукурудзи в країни Євросоюзу в 2018 році. На Закарпаття насувається справжня зима. Очікується суттєве погіршення погодних умов, дороги вкриє ожеледиця, а на перевалах прогнозують снігові замети. На автошляхах уже чергують рятувальники, щоб у разі необхідності допомогти у буксируванні автомобілів. Працює техніка від облавтодору, вони розчищають дорожнє покриття і посипають його піщано-сольовою сумішю. Щодо ситуації на сьогодні, то поки що буксирування не здійснювалося у зв'язку з його ненеобхідністю. Тобто вантажівки долають шляхи самостійно, легковики безперешкодно рухаються автошляхами, проїзд забезпечений по всім автошляхам краю. Також у трьох районах області вже працюють 15 стаціонарних пунктів обігріву – на Міжгірщині, Берегівщині та Рахівщині. Найкраща ситуація на високогір'ї Карпат. Там, попереджають у службі порятунку, очікують третій рівень лавинонебезпеки. Тому просять громадян утриматися від походів у гори або ж просто реєструватися у пошуково-рятувальних відділеннях. У Мукачеві зібрали більше 1500 підписів проти будівництва міні-ГЕС на Латориці у межах міста. Представники кількох громадських організацій прийшли на прийом до міського голови Андрія Балоги, аби вручити йому звернення громади. Утім, на робочому місці мера не застали. Як ситуацію вирішили і чи вдалося знайти відповіді на питання обурених людей, знає Євгеній Пасічник. Представники громади Мукачева 15 січня завітали до приймальні міського голови, щоб вручити йому звернення проти будівництва міні-ГЕС на річці Латуриця. У нас із собою копії більше 1500 підписів мешканців Мукачева району до мера міста Мукачева. Значить, крім цих людей, ще 1500. Тобто це суттєво велика кількість, так? Тобто мав би мер прислухатися, хоча б зараз підійти і послухати, а що ці люди хочуть. Проте кабінет очільника міста виявився порожнім. У робочий час його на місці не було. Де він є зараз? Він поїхав на об'єкт. На який сам? За якою об'єкт? У нас багато об'єктів зараз. Керуючий справами виконкому анонсував прес-конференцію. Проте раніше про неї не повідомляли. В середу 12:00 прес-конференція, будь ласка, прийдіть і отримайте відповіді на всі питання. За словами жінки, яка сиділа поруч з кабінетом мера, представників громади він бачив, але був змушений покинути приміщення міської ради. До речі, називати посаду, яку вона обіймає, відмовилась. А ваш, у вас яка посада? Яку посаду обіймаєте ви особисто? Безпосередньо я. Так, так. Давайте запит. Має прізвище Русин Дмитрий. Що у вас тут все так секретно? Що секретно? Мені треба надати запит інформаційний, щоб дізнатися, з ким я розмовляю. Після приймальні мера активісти вирушили до заступників. Проте на робочому місці їх також не було. Елементарно прийняти людей і почути їх – це є дуже велика проблема. Ну, я не знаю, як назвати це. Це ганьба. Таким станом речей люди обурені. Громадські організації зібралися, підготували звернення до обласного прокурора. Значить, сьогодні були в нього на прийомі, вручили йому це звернення. Значить, я можу сказати, що прокурор області дуже позитивно віднісся до нашої ініціативи і сказав, що буде всіма силами сприяти наведенню порядку у законодавчому полі міста Мукачево. Відвідати той об'єкт, на якому мер виконує свої обов'язки, невідкладні. От. Але нам відмовилися назвати навіть його адресу, тобто нам не зрозуміло, де знаходиться мер в робочий час, чи він справді на роботі, чи не на роботі. Але та інформація, яку нам надали, вона наводить просто на погані думки. Ми просто підозрюємо те, що ніхто ніякі об'єкти не відвідував, просто-напросто мер злякався громади і просто втік, як мала дитина. Ну, таке враження
в нас склалося. Хочу сказати, що це громада так само має право знати, а окрім того, мати можливість знати ще думку незалежних фахівців, а не нав'язані думки незрозуміло яких структур. Нам відомо, що такі питання вже слухалися в певному колі. Нам відомо, що це коли досить обмежене. Нам також відомо, що йдеться спекуляції, що мова йде за громадські слухання, які власне не відбулися. Я хочу свого боку лише зауважити, що історично це не перша спроба, коли громадська думка подається через технічні конструкції, сконструйовані нашою владою в даному в місті Мукачеві. Чому міський голова Андрій Балога та інші представники міської ради уникають спілкування та зустрічей з громадою представникам ініціативної групи, невідомо. Про ситуацію, яка склалася довкола будівництва міні-газ в Мукачеві, ми будемо повідомляти в наступних випусках новин. Ще всередині літа минулого року з'явилася інформація про те, що у Мукачеві планують облаштувати 4 підземні сміттєві баки. Ці проекти мали бути реалізовані до кінця 2017-го, однак на календарі вже середина січня 2018-го гроші платників податків з міського бюджету списані, а обіцяних підземних баків немає. Ба більше, окрім незавершених робіт, виконавці вражають справжньою професійною недбалістю. Детальніше розкажуть мої колеги далі. 4 підземні сміттєві баки мали з'явитися у Мукачеві до кінця 2017 року. Про це ще було заявлено всередині літа 2017 року. Проте рік закінчився, гроші виділені, а баків немає. Інформація про встановлення підземних баків по вулиці Окружній 28, Івана Парканія 18, Розвагівській 34 та Свято-Михайлівській 8 з'явилася ще всередині літа. Невдовзі був оголошений конкурс і 11 вересня 2017 року між управлінням міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради та підрядною організацією АВИ Мукачево був підписаний договір на виконання робіт. З ним можна ознайомитися на сайті Прозоро. Отже, за кожен сміттєзбірників місто повинно було заплатити по декілька 100 000 гривень, причому протягом перших 5 днів від підписання договору міська рада перераховувала 30% від вартості, а підрядник зобов'язався виконати роботи до кінця 2017 року. Проте, відвідавши місце потенційно виконаних робіт, підземних баків наша знімальна група не виявила. А от недбале ставлення підрядника до виконання своїх обов'язків виявила. Вириті і нічим не прикриті котловани практично на всіх об'єктах. Це вулиця Розвагівська, декількаметрова і нічим не огороджена яма у безпосередній близькості до пішохідної доріжки. Пан Євгеній проживає в цьому районі. Зізнається, що відверто шокований підходом до роботи відповідальних осіб. Я тут живу, в цьому думаю, я того не бою. Не просто все, діти ходять, тут, не дай Бог, упаде дитина сюди, тут не жадної, не тої. Перебачте, мені, хоч би сливу натягнули до того. От, о, там є яна, видите яка? Не дай Бог, дитина впаде. У мене я мав сина 16 років, бо то не дай Бог, оступиться якось люба нормальна людина. Не дай Бог, крок туди, що там буде з нами. Там мусить бути обмежено аспонь, я по-чеськи вам кажу, хоч так, або була натягнута лента. Та пішоходка мусить закрити, а мусить ходити там. Маленькі діточки ходять у садик, школа ся почала 15-го. Місцеві жителі кажуть, що розрили цей котлован ще в грудні, однак про терміни закінчення робіт їм ніхто не говорить. Також варто наголосити, що у Мукачеві заборонено до 1 квітня проводити земляні роботи. Проте, очевидно, це стосується не всіх. До того ж, варто звернути увагу на ще декілька речей. Виникає питання до виконання робіт. Оце є наші кошти. Ці пошкоджені бордюри – це є наші кошти. Цей асфальт – теж саме. Щодо інших об'єктів, то ситуація на них не краща. На вулиці Окружній, наприклад, люди з нетерпінням чекали на встановлення підземних сміттєвих баків. Адже наземні з якоїсь незрозумілої причини встановлені прямо під вікнами багатоповерхівки. Мене дуже турбує те, що я живу в цьому домі і під окнами стоять мусорні баки. Нам навіть коли тут вони стоять, теж дуже тяжко. Мухи, грязь, запахи. Вот. Ну, поскольку я очень старая и больная, я никуда не обращаюсь. Проте на вулиці Окружній підземні сміттєві баки також не встановили. Ситуація схожа з вулицею Розвагівською. Тут також декілька метрові заглиблення ніяк не огороджені. Ось такі от ями позалишали за собою виконавці. І, зрештою, якщо зважати, що поряд знаходиться дитячий садок, залишається лише, напевно, сподіватися на Бога, щоб ніхто сюди не потрапив.
Не краща ситуація на вулиці Івана Парканія. Звичайно, що підземні сміттєві майданчики не зроблені. Проте спостерігається та ж сама недбалість з боку виконавців. Тут у безпосередній близькості до паркової зони, де також ходить немало людей, вони залишили аналогічні ями. Єдина вулиця, де їх принаймні прикрили, про виконані роботи вже навіть не доводиться говорити – Свято-Михайлівська. Прийшли, нарили тільки, поставили оці ці крічки, все на тому. Кажуть, ось якісь будуть нові. А які нові? Ніхто нічого не знає. Навіть і ніколи не говорить. Отже, з усіх чотирьох запланованих підземних сміттєвих майданчиків, на які з місцевого бюджету було виділено більше мільйона гривень, не зроблений жоден. І знову ж таки питання до чиновників, які б мали займатися контролем освоєння бюджетних коштів. Спалах кору фіксують в Україні. Станом на 14 січня вже зареєстровано 1285 випадків захворювання. Серед них 429 дорослих та 856 дітей. 852 осіб госпіталізовані. Один летальний випадок зафіксували в Одесі. Про це повідомив директор Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України Володимир Курпіта. На Закарпатті ж ця проблема тільки загострюється. Уже реєструють більше 400 випадків зараження цією інфекцією. Більше про ситуацію у нашому краї та чи можливо вберегтись від кору – мої колеги далі. Знову кір. За даними Міністерства охорони здоров'я, наразі Закарпаття посідає третю сходинку в Україні за кількістю хворих на недугу. Станом на кінець грудня кір реєструють у всіх адміністративних територіях області, окрім Перечинського та Великоберезнянського районів. Найвищий показник захворюваності на кір у Виноградівському, Жгородському, Хуцькому та Тячівському районах. В основному хворіють діти. В загальному в області зареєстровано більше 400 випадків кору. У Жгороді ситуація відносно спокійна, розповідають медики. На сьогодні, на ранок, захворілих по місту Ужгороду є 25 осіб, 20 дітей і 5 дорослих. Із них, в принципі, всі неорганізовані і захворіло лише двоє вакцинованих. Це всі інші невакциновані. Від кору ніхто не застрахований, однак медики не втомлюються повторювати. Уберегтись можна, провакцинувавшись. Однак яка ситуація наразі з вакцинами? Тут все вже звично. Препаратів для щеплення нема. На минулий рік у нас поступило 4018 доз. Ну, це, в принципі, якби достатня була би потреба, якщо б були вакциновані всі згідно графіку щеплень. Так як у нас є нещеплені діти, які позалишались там 15-16 рік, то нам цієї потреби недостатньо. На даний момент, буквально на кінець року, у нас вакцина закінчилася. Ми вже звернулися у відділ охорони здоров'я, в департамент для отримання вакцини. Пані Тетяна, мама двох дітей, каже, за календарним графіком щеплень слідкує, однак ситуація з відсутністю вакцин жінку аж ніяк не тішить. Це питання до держави нашої, того, що вакцини є дорогі. При отриманні соціальної допомоги неможливо її купити, бо вона коштує 1000 гривень, а дитячих грошей ми дістаємо менше 1000 гривень. Це в тому є проблема. Якщо б було доступне це у лабораторіях дитячих, це би робила кожна. Однак серед ужгородців є й такі, що свідомо відмовляються вакцинувати дітей, мовляв, не довіряють вітчизняним виробникам препаратів. Ми своїх дітей не вакцинуємо. Не вакцинуємо, стільки от наслухались також із джерел засобів масової інформації. Також чули цей момент, що вакцинація не є гарантом того, що дитина ніколи сюди цю хворобу не підхватить. Однак батькам варто пам'ятати, кір – одна з головних причин дитячої смертності в світі. Захворювання проявляється високою температурою, нежиттю, кашлем, висипом, дає ускладнення пневмонією або ж може викликати ураження головного мозку. Це керована інфекція і тому необхідно вакцинуватися. Вакцинувати ми починаємо дітей з однорічного віку і потім ревакцинація у 6 років. Вакцинувати можуть і дітей, чи то дорослих у віці до 30 років. Головне, аби пацієнт на момент щеплення був здоровим. Тим часом на Закарпатті спостерігають гостру нестачу вакцини від кору. Забезпечено менше третини щеплень від потреби. Про це заявив голова ОДА. Протягом 2017-го вакцина для профілактики кору, паротиту та креснухи надходила на Закарпатті трьома траншами – у січні, червні та вересні. При цьому із заявлених 88 тисяч сироваток область отримала всього 28 тисяч. Це і є однією з основних причин, чому дітей не щеплять.
Із 16 січня розраховуватися за квитки у міжнародних касах «Укрзалізниці» можна за допомогою платіжних карток. Про це повідомив виконувач обов'язки голови правління Євген Кравцов. Досі квитки на міжнародні поїзди можна було придбати лише за готівку. За словами Кравцова, таким чином залізниця усунула неузгодженості систем оплати між Україною та іншими державами. Загалом, наразі «Укрзалізниця» планує розширювати мережу міжнародних залізничних кас. Вчора на Тячівщині в річці Тересва виявили тіло молодої дівчини. За даними поліції, йдеться про умисне вбивство. При цьому деякі ЗМІ припускали, що можливе зґвалтування. Однак у правоохоронних органах цю інформацію спростували. Поліція виявила тіло молодої жінки поблизу річки Тересва в СМТ Тубове. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Є підстави вважати, що жінку цю вбили. Якихось факторів, які би вказували на те, що її зґвалтували, немає. Більше інформації поліція не розголошує, оскільки триває слідство. Наразі встановлюються всі причетні особи до цієї трагедії. ДТП у Рахові. Водій на Hyundai збив стовп та зніс автобусну зупинку. Аварія із постраждалими сталася на вулиці Київській. Водій Hyundai Matrix їхав із села Ростовки в місто Рахів, не впорався із керуванням і в'їхав в бетонну опору, потім в бетонну електроопору та в автобусну зупинку. Унаслідок цього постраждало двоє людей, серед них водій 95-го року народження та його брат 2005-го року народження. Старший отримав струс головного мозку, інший – перелом шийного відділу хребта. Наразі їхній стан стабільний. Авто помістили на штрафмайданчик, у гори кермувальника взяли зразки крові на вміст алкоголю, але попередньо встановили, що він був тверезий. На Закарпатті затримали банду, яка професійно обкрадала церкви. Трьом ужгородцям уже оголосили про підозру і визначили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Поліція довела їхню причетність до 14 таких крадіжок в 5 районах. Як зазначають правоохоронці, випадки крадіжок фіксувалися в Ужгородському, Перечинському, Свалявському, Берегівському та Мукачівському районах. Злочинці відкривали двері в храмах, виносили готівку та все цінне, що знаходили всередині. Для мобільності групи використовували автомобілі. Згодом поліція знайшла і схованку із краденим. Досягнути максимального результату у навчальному процесі вирішили батьки 6 класу Ужгородської загальноосвітньої школи номер 3. Єдиний, на їхню думку, вихід – забирати у дітей телефони під час уроків. Цю ідею в життя таки втілили. Відтепер, перед початком занять, школярі добровільно здають свої гаджети, а забирають їх вже, коли йдуть додому. Чи подіяло нововведення в освітньому процесі, дізнавалися мої колеги. В еру новітніх технологій ні дорослі, ні діти не можуть уявити себе без гаджетів. Мобільний телефон став частиною життя, без якого складно обійтись, однак все ж таки можна. Це яскраво демонструють учні 6 класу Ужгородської школи номер 3. Цього навчального року, перебуваючи в освітньому закладі, вони добровільно відмовились від мобільних телефонів. Я став більш внимательний і пишу вже краще, і взагалі вчусь вже добре, краще, ніж було. С телефоном. Я люблю играть в телефон, но в школе как-то могу прожить и без него, потому что в школе надо учиться, а не играть в телефон. Як розповідає директор навчального закладу, така ініціатива з'явилась у батьків-школярів. В такий спосіб вони намагаються покращити навчальний процес своїх дітей. Адже сьогодні мобільний телефон – це не тільки засіб зв'язку. Найбільше – це ще й пристрій для розваг. Під час уроку він нерідко відволікає увагу учня та заважає отримувати потрібні знання. Це було рішення батьків. Вони запропонували дітям, а давайте попробуємо жити без мобільних телефонів у школі. Не скажу, що всі діти зразу захотіли це, але, звичайно, певні розмови подіяли таким чином, що вони погодилися всі, а давайте спробуємо, проведемо такий експеримент. І вони самі кладуть свої телефони у сейф, в свою ячейку, для того, щоб потім після уроків забрати його. Більше того, як батьки, так і педагоги впевнені, відсутність мобільного телефону у школі сприяє підвищенню комунікації серед дітей. Замінити гаджетів в навчальному закладі намагаються завдяки різноманітним розвиваючим іграм. Потрібно, щоб в цей момент розвивалися навички усного мовлення, для того, щоб вони вміли правила спілкування один з одним. І от це все, чим були діти
чого були діти позбавлені, зараз в повну силу в цьому класі розквітає. Вони спілкуються один з одним, вони грають якісь розвивальні ігри, вони можуть щось робити в коридорі, тому що батьки продумали і це, і запропонували їм рухливі ігри для цього. Телефони учні залишають перед початком першого року в спеціальному сейфі, забирають їх уже йдучи додому. Вчителі кажуть, протягом кількох місяців з моменту нововведення навчальний процес у шостому класі став більш продуктивним. У 2018 році зі скарбниці краю буде виділено більше ніж 1,5 мільйона гривень на підтримку засобів масової інформації. Ці кошти підуть, зокрема, на виконання регіональної програми і забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики і вивчення суспільної думки на 2015-2018 роки для відзначення державних свят, визначних подій, пам'ятних дат, забезпечення участі делегацій від Закарпатської області у загальнодержавних заходах, проведення засідань за круглим столом, конференцій, семінарів, виготовлення та встановлення білбордів сітілатів. А також на програму підтримки видання творів місцевих авторів, популяризації закарпатської книги та сприяння книгорозповсюдженню, повідомляють у прес-службі Закарпатської облради. В атріумі головної адміністративної будівлі краю тиждень розпочався із коляди. Уже за доброю традицією школярі із словацького міста Вранов над Топльову завітали на Закарпаття та принесли із собою гарну новину – Христос народився. Зустрічали іноземних гостей працівники облдержадміністрації на чолі з головою ОДА. Як веселили маленькі бетлегеми – дивіться далі у сюжеті. Зі святом Різдва Христового закарпатців приїхали вітати школярі зі словацького міста Вранов над Топльову. В атріумі Закарпатської ОДА маленькі бетлегеми показали справжнє театралізоване дійство народження Ісуса. Будемо танцювати, співати, а й вінчувати. В Україні, зокрема, на Закарпатті я не вперше. В минулому ми вже приїжджали до Ужгорода з колядою, тут нас завжди радо приймають. В кількості 26 осіб з 1 та по 8 клас школярі заспівали словацьких колядок. Між цим кожен віншував присутнім провести Новий рік у добробуті та достатку. Візит словацьких школярів на Закарпаття вже став доброю традицією. Цього року словацька коляда в атріумі головної будівлі краю лунає вшосте. Як розповідає директор словацької школи, це стало можливим завдяки тісній співпраці між їхньою та Ужгородською школою номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови, а також завдяки ініціативі почесного консула України у Словаччині Станіслава Обіцькі. Наша школа відзначає 7 років дружби та партнерства з 4-ю Ужгородською школою з поглибленим вивченням словацької мови. Саме тому на Закарпатті з колядою ми вже не вперше, за традицією щороку приходимо з різдвяною програмою, яку показуємо всім працівникам та відвідувачам обласної адміністрації. На знак подяки за коляду очільник краю Геннадій Москаль дав кожному учаснику пам'ятні подарунки, після чого діти також відвідають Генеральне консульство Словаччини у місті Ужгород та пройдуть екскурсію містом. У Нижньому селищі, що на Хущині, відкрили гостинний дім «Шаргоріго». Він призначений для проживання гостей краю, які беруть участь у різних традиційних подіях, як спортивних, так і святкових. Окрім того, це своєрідний майданчик для проведення зустрічей, навчань, тренінгів, майстер-класів тощо. Більше із цього приводу знає моя колега Вікторія Василинець, вона і продовжить. Колись тут була сільська школа, однак її приміщення пустувало і не використовувалося за призначенням доволі тривалий час. Роки йшли, а будівля все руйнувалася, допоки її не відремонтували. Наприкінці 2017-го тут, уже у відновленому приміщенні, відкрили гостинний дім під назвою «Шаргоріго». Ідея зародилася досить давно із нашими партнерами. Тобто, в минулому, будучи директором школи, до нас заїхали делегація зі Швейцарії, так само з нашої школи. І мій колега, директор школи швейцарської, запропонував дещо допомогти і дав на вибір декілька ідей, які ми можемо запрезентувати. Обговоривши це із активною молоддю нашого села, нашої громади, ми десь спробували. Це стара будівля школи, яка, мені здається, десь в 40-х роках вже перестала бути школою, якою почали користуватися там як майстернею. Потім це стала руїна, і громадська організація «Молоток», ми взяли це все якби в оренду для того, щоб зробити з нього
не просто хостел. Ми назвали і шкільний гуртожиток, і хостел. Але насправді це місце, в якому можуть проживати групи людей, в якому можуть проходити різні активності. Власне, це соціальний проект, який відкриває для села нові унікальні можливості. Поза як сюди можуть приїздити не лише гості з усього району, області чи різних куточків України, а й з-за кордону та ділитися із місцевими своїм досвідом, власними надбаннями та талантами. Зараз це якраз створення майданчика для перше, це вже просто перебування людей, котрі приїжджають на вже давно визначені і просто традиційно проведення, це чи фестиваль птах, чи селиська співанка, чи волейбольні турніри, котрі в нас часто відбуваються, чи інші спортивні змагання. Так само це є майданчиком зараз для проведення нових майстер-класів, навчань, тренінгів, зустрічей і так далі. Вже до відкриття найпершими взагалі-то були такими першими первопроходцями. Це були студенти з університету із Відня, які всі займаються мистецтвом, і тут вони мали таку базу для того, аби готувати свої магістерські роботи. Це все були люди всі з абсолютно з різних країн. Вони тут проживали, тут працювали, і через місяць вони планують повернутися сюди для того, аби презентувати вже свої магістерські роботи, те, по чому, що вони тут побачили в Закарпатті. Хостел насправді як затишна оселя. Тут відмінні умови для проживання, бо є усі зручності. До слова, за раз він може прийняти до 24 осіб. Має гостинний дім і власну кухню з їдальнею, тому тут можна і харчуватися, як удома. Маємо проблему затоплення будинку культури, то насправді тільки через це ми тут проводимо зараз заняття театральної студії. Але окрім цього, також деяка молодь наше з Нижнього селища почала проводити тренінги для парламенту школи. Лідерські тренінги, і є плани, хочуть проводити ще тренінги по фінансовій грамотності. Те, що зима, то це насправді дуже хороший період для різноманітних громадських організацій, для того, щоб проводити якісь семінари навчальні, де можна спілкуватися, перебувати разом, спілкуватися, чомусь разом навчатися. Шлях до відкриття Шарго Ріго і тривав майже 7 років. Однак дати друге дихання будівлі вдалося завдяки активним селянам, закордонним партнерам та спонсорам. Насправді це місце, яке є відкритим для всієї громади села. Це місце, яке можуть користуватися вся громада села. Якщо вони роблять якусь соціальну роботу, це те, що направлено на розвиток саме нашої громади і на розвиток нашої молоді, цим приміщенням вони якраз можуть користуватися. Наразі заходів, які проведуть тут, вже заплановано безліч. Роботи над цікавими проектами та соціальними програмами теж вистачить, кажуть організатори. Таким було останнє повідомлення. Що на вас чекає у часі завтра, дізнаєтеся далі. Обіцяна прес-конференція, зустрічі з громадськістю. Черги на кордоні, 4 дні в очікуванні перетину. Сесія Виноградівської районної ради, бюджетні питання. На цьому сьогодні я ставлю крапку. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.